по 10-34 рік вони отримують собі якусь там незалежність. Тобто утворюється Бакотська народна республіка. Таким чином вони за цю незалежність і поплатилися. Поплатилися чому? Тому що в тому ж таки 1434 році об'єднуються поляки з литовцями, утворюється польсько-литовська держава. І поміщики пригадали той нічний прихід бакотянам, приходять і Бакото, ну там були конфронтація була ще до цього, і Бакото як місто знищують повністю, тут спалюють, і Бакоти на той час як міста не стало, було зруйновано повністю. Тим чином Бакота відроджується тільки як село вже через 4 роки. І через 4 роки, вибачайте, через 4 роки, а через 100 років Бакота відроджується як село, яке має 3-4 дими. 3-4 дими. Тут була прекрасна долина, що була з природними гарними умовами, з колгоспними полями, які люди обробляли. Тому що річка Дністер до 1981 року, до моменту затоплення, зразу поясню, ще раз повторюю, було це зроблено, тому що будувалася нова Дністровська гідростанція, десь в кілометрах 80 звідси, там була перекрита дамба і вода почала накопичуватися. А до того часу річка Дністер, квадратне поле, то бачите, там закінчено. Ага. Від того берега відступала до нашого берега, по підосу, що ви хочете запломбірувати отвору того, саме отам вона повертала, рівно під 43 градуси. Розверталася і текла на південний схід. Течія от звідти. Достаток продавали на ринку, потім все. Вирубали, поставили батареї. І тепер що? Цемент цим заводом. Ще в радянські часи турки чи що там предлагали. Дайте коптіло, як має бути. Хай давайте вам поставимо фільтри, зробимо собі гроші і ваші дороги всі бетонуємо. Нам не треба, ми самі справляємо. Та ви їздите по центру, ви заїдьте вглуб, в Кам'янці, подивіться, які там дороги. І ті дороги, які там цей цемент не зараз отримує гроші, їх можна засипати копійками, щоб ремонтувати, щоб перевести ті гроші. Які. Відповідь на це питання, що нам це дає? Це так, знаєте, як тому, що дуже розумний був чоловік, що знав декілька мов, знаєте? Два п'яних стоїть, і він до них підходить. Thank you.
церква була збудована, зруйнована в 1964 році. Як це було, я розкажу чуть пізніше. Ми з вами йдемо зараз сядемо за столом, поговоримо трошки. Є пару хвилин, теж треба слово сказати. Значить, знаходить вимушовці джерела з Грушевським, іншими членами експедиції. Опускається не. Я в Лядівську не знаю, там що там. Є так красиво там. Ми оце священник наш. Мене приїхали були з Одеси і там хлопчика хрестили. Не було кого там, треба було погрестити, вони впали на голову. Кажуть, за куми. Ми які куми? Я вже дід старий за куми. Ну, треба було. Ми з батюшкою сказали, передавайте, що їдемо. Подивимося на цей Лядівську монастир. Увозиться все це. Значить, дивіться, як була одна церква, друга церква, на цьому місці стояла. Ніхто не бачив на стіні надпис. Цього надпису може бути тисячу років, може менше, більше, не знаю. Коли той монастир заснувався, ну, тисячу, ну, християн, що коли прийшло. Так само, тут нас пишуть 11 століття. Ну, самі розумієте, що сказати те, що там в кінці 10-го Володимир похрестив усіх і всі сіли в воду і разу стали християнами, ну, все одно. Ось бачите, що ікони були, фрески, тут, скоріше всього, якась була намальована ікона, може вона на дереві була, ще десь була намальована. Тому ікони і сьогодні тут можуть бути різними, до різних конфесій відноситись. Ну, що ж, це власний сибірський фон. І тому ікони можуть бути будь-які. Мотиви появи, тому що різні люди приїжджають, то казали, що та ікона зціляє. Ну, сам Пантелеймон, то він зціляє, і та ікона може зціляти так. І ось така ікона, що в хибині заходили в церкву, там є мальовані ікони, які аж почорнівши, церкви Олександра Невського, то на ній теж є зображення, і ось це на цій іконі зображений сам Господь. В нашій релігії не прийнято Господа зображати, а тут старовіри, такі іконі поклонялися в свій час, тому у нас тут вона є. Чим вона відрізняється? Відрізняється від всіх інших тим, що саме він має лімб, теж круглий, як і всі святі, але для кого більш лімб діамантами не оздоблений. Його лімб оздоблений діамантами і має трикутник. Там золотий трикутник в тих старих іконах, хоча не можна побачити ззаді за ліком, які зображені ті ікони. Це Бог Саваоф, Біблія його згадує, старовіри його згадують. Нас сучасна релігія вже ні, тому що саме, якщо пам'ятаєте, хто Біблію читав, Моїсей розмовляв з горящим кустом тільки, а так, щоб Бога хтось бачив, то ніхто не бачив. Ну, в Євангелії взагалі перестали, ну, Євангелія, в принципі, не Євангелія, Євангелії згадується він молитва. Коли прислухаєтесь, буде там чи на Пасху, то Бог Саваоф, священник його згадує. Просто не, він не є, тобто його не вважають, що ліки його ніхто не бачили, тому що Бога ніхто не бачив. Тому такі старовіри, такі іконі поклоняються, церква наша, якщо вона є, я бачив деякі церкви в Хмельницькому, то вона не є канонічною, як мені пояснив священик, який я тут теж запитав за цю ікону. Енергетика, ну, я не спеціаліст в цих питаннях, але один мені тут чоловік був, розказував про кількість спіралей, того всього, то я в цьому плані не спец, тому що це треба речі чітко говорити, але багато людей кажуть, що тут дійсно когось мурашки йдуть, хтось сльози навіть були такі випадки, у людей текли, хоча їм комфортно було в таких місцях від ікони і під цим куполом. Значить, від тої церкви 1964 році, яка була зруйнована, залишився ось один хрест, і один хрест там написано 11-15 століття. Цей хрест був збережений аж в Тернопільській області, і вже коли Україна отримала незалежність, його передали сюди. Але той, який там, де при вході стоїть, то той були вкрали, і опять 11 років вже після того, як встановили його, не було. Потім його підкинули, і Тарас Васильович, коли я згадував, каже, що пішов священник, сказав, каже, що хреста підкинули.
Той каже, я знаю, де це підкинув, що людина прийшла з проблемою. Той каже, розказує, сповідається, як є. Він розповідає, коли є втроєм. Один там стояв, другий там хто пиляв. А потім почались проблеми тої людини, яка його перегала. Мусила повернути назад, і він зараз там встановлений. Ну, дійда, що ще? Тут ми захоронення, це по боках, це теж захоронення. Під нами теж захоронення. Захоронення були в підлозі. Там, якщо подивитися під тим килимком, там є кісточки. Вони торчать зверху. Ми їх не завжди показуємо. Навіть в тому, що коли я це кажу, що тут захоронення, зразу люди починають ногами танцювати. Але колись такий обряд був, він вважався обрядом очищення, що прийдете. Зараз понятно, що могилка не доходити не буде. Але багато хто з вас чув, що на порозі сидіти не можна. Чули таке чи не чули? Так, так. Через поріг передавати теж забороняється. А чому, знаєте чи ні? Тому що поріг то був колись могилою завжди. Хоронили під порогом. І вважалося, що душі померлих будуть оберігати ваш дім від цього злого. Тому на могилці сидіти не можна. І передавати теж не можна, бо можете цей бар'єр нарушити, коли передаєте. Нас ставлять ногу, тоді передають. Ну, вас двоє. Так само, тому що ці традиції, вони для нас і для нас є спільними. Тому таке, що ми зараз ходимо по захороненням, якось кажемо, якось щось не то. Ну, колись до цього трошки іначе відносились і породили. Тому ті мощі, про які казав, теж всі зібрані тут, і тут одні. І з печерок воно всі вони і зберігаються. Ну, хочете, пустіть, не хочете, не хочете. Можете записочки написати, якщо хочете. Ну, гляді, що часто тут ноги рамок. Бо я тільки кажу, що тут є такі. Ну, я чомусь не пам'ятаю в цьому. Що, що не пам'ятаю? Ну, є там цьому. Господи, дай пам'яті. Наша Венеція. Там перевірила церква. Вілкова. Вілкова, так. Я щось не пам'ятаю, я не звертали увагу. Може, так. Нам не казали. Ну, ж багато другого. Чого ж такі іншого такі квадратні? Ну, ось сюди. Які ж ваші люди? Вони там заходили, дивилися, ми старші потім. Ці старші будуть тих дітей забирати. Звідти. Але поки забирають, Там такі асфальт, там такі порядки, там такі витишки, там такі садочки, там засипав вчені. І порядок, я ж кажу, там вже Вілково поділено, оце старовіри, українці, там ще хтось, то ось так заміж піти не можна, як дозволу не дозволу. Так, і на російській мові тоді в них вони навчалися. От я зараз не знаю, як зараз там посетили щодо школи, чи вони на російській, чи на українській. Може їм як старого свого старовіри так і дозволу. Вручі, якщо ця тема цікава, наберіть в інтернеті «Біла Криниця». Не складно запам'ятати «Біла Криниця». Власне монастир, монастир був так далеко, щоб щоразу поробити на мостовці Крим. Аризма кольорова, купола, зубчики, забор. Наберете, якраз і далеко. Заходимо, дивимося і там тоже Red Gospel есть икона. There is again icon of God, you can see. Oh, again? Again, yeah. Як ви можете уявити оце? Someone buried here? Maybe.
себе. Want to go back? No, probably not. No, don't want to go. Идем, идем. Oh, God bless America. I heard it. Oh my God. Oh my God. My lovely God in the restroom. Це місце, де саме язичники приносили жертву порівню. Можете почитати, там вона доба бронзи, шилета кабана, мізна посуда, там тут вже такі жетонники були декілька, знаєте. І тут теж буває, там подивляється лежать, що там приїжджає. Розбити, розпереносить. Вдома жовтоки, можна зробити, знаєте. I did it, didn't I? Okay. Shut up. Careful. Oh, honey. Слушай, ты лучше слушай, чем с телефоном бегай. Слышишь? Я его ждала в туалет. Он очень классно. Так ты иди рядом с ним и слушай, а не за нами бди. Ты же понимаешь, в основном это тебе. Для нас с Джоном. Джону вообще просто посмотреть. А ты слушай, тебе же это интересно. Я тебе говорю, дорогая.
Да, нам пикать, пока не пикать. Да. Я уже